податку складає на 1804 гривні. Для подальшого необхідні кошти на заробітну плату 12 тисяч в місяць та 144 тисячі на рік. На будівельні роботи 500 тисяч гривень. 223.05.18. Звернути увагу, що вважаєте чи що цей лист оформлявся не на Іпатрик, а на заступника голови райдержадміністрації. На це рішення від 9 жовтня 2014 року номер 4. 30-та позачергова сесія 6-го скликання. Так, це там, де скликання. Про створення районного комунального підприємства «Палац 46» по імені Лилія. Було вирішено створити районне комунальне підприємство «Палац 46» по імені Лилія.